І вітання, шановні телеглядачі! На черзі звіт економічного відділу Калузької райдержадміністрації. І сьогодні із його керівником ми розмовлятимемо, власне, як працювала ця галузь у році, що минає, і трішечки розставимо акценти, певні прогнози у 2017 році. Це, звичайно ж, із дозволу мого співрозмовника. Сьогодні у нас в студії начальник відділу економічного Калузької райдержадміністрації пані Марія Мельник. І вітаю вас, Марія Володимирівна. Володимирівно, перш ніж справді аналізувати вашу роботу, я думаю, що головні акценти слід назвати, що ж все ж таки такого важливого відбулося у році, що буквально кілька днів завершиться. Підводячи підсумки 2016 року, хочу сказати, що цей рік для Калузького району був результативним. І є важливі досягнення в галузі соціальної сфери, а також в галузі економіки. Ну, зокрема, хочу сказати, що завдяки наполегливому відстоюванню інтересів району як на обласному, так і на державному рівнях, головою районної державної адміністрації, а також при тісній співпраці з органами місцевого самоврядування, вдалося залучити суттєві, можна так сказати, фінансові ресурси в розвиток економіки, а також реалізувати важливі соціальні проекти. І хочу зазначити, що загалом на соціально-економічний розвиток територій населених пунктів району у 2016 році спрямовано понад 23 мільйони гривень. Це, зокрема, кошти районного бюджету, обласного бюджету, державного бюджету, кошти обласного фонду охорони навколишнього природного середовища, а також кошти міжнародної технічної допомоги. Насамперед хочу зазначити, що вперше у 2016 році за останні роки район отримав субвенцію з державного бюджету в сумі 3 мільйони 200 тисяч гривень на соціально-економічний розвиток території. Ці кошти в повній мірі спрямовані на розвиток галузі освіти. Також за рахунок коштів обласного та місцевих бюджетів виконано значний обсяг робіт і в закладах освіти, медицини, культури. І коротко я хочу зупинитися на основних роботах і на основних закладах, де виконані ці роботи. Зокрема, для реорганізації Войнилівської ЗОШ опорний заклад профінансовано 4 мільйони 70 тисяч гривень. В Голині на реконструкцію системи опалення школи використано 1 мільйон 490 тисяч гривень. На перекриття даху Ріпінської школи використано 1 мільйон 485 тисяч. На заміну вікон Кропивницької школи профінансовано 670 тисяч гривень. На капремонт та придбання обладнання для Підмихайлівського навчально-виховного комплексу профінансовано 765 тисяч гривень. Також в галузі медицини виконано капремонт покрівлі Голинської амбулаторії, сюди профінансовано 140 тисяч гривень. В галузі культури на ремонт народного дому в селі Бережниця використано 184 тисячі. На народні доми в селі Середній Угринів 100 тисяч гривень. Хочу відмітити, що Вістівська сільська рада у нас є учасником міжнародного українсько-швейцарського проєкту «Деспро». Тут здійснюються заходи щодо будівництва централізованого водопроводу. І вже в цьому році на цей проєкт сільською радою профінансовано 180 тисяч гривень. Копанківською сільською радою на вуличне освітлення використано 100 тисяч гривень. Голень так само на вуличне освітлення 93 тисячі. Добровляни на оновлення генплану 90 тисяч гривень. Це тільки ці основні гроші, фактично роботи виконані в кожній територіальній громаді. Хочу ще зупинитися на такому важливому завданні, як ремонт доріг. В цьому році вирішено питання, яке впродовж багатьох років не вирішувалося, це ремонт так званої дороги в селі Завій Довга Гора, ділянки дороги. З обласного бюджету район отримав 900 тисяч гривень, і ці кошти в повній мірі спрямовані на сільську раду. І, як я вже сказала, що виконано ремонт цієї ділянки дороги. Також з районного бюджету сільським радам надано співфінансування в сумі 470 тисяч гривень.
І теж сільські ради на дорогах комунальної власності виконали роботи на суму понад 2 мільйони гривень. Хочу зазначити, що ми намагаємося максимально розширити джерела по залученню коштів на вирішення важливих питань життєдіяльності населених пунктів. Однією з таких можливостей став заснований обласною радою обласний конкурс проєктів розвитку територіальних громад. Зокрема, у 2016 році 6 сільських громад були переможцями цього обласного конкурсу, і це дало їм змогу кожній залучити по 120 тисяч із обласного бюджету на втілення того чи іншого проєкту, а також з районного бюджету надано 140 тисяч на реалізацію цих проєктів. Цікавим проєктом, хочу це відзначити, є робота Свяково-Нилівської сільської ради, які шляхом залучення цих коштів обласного бюджету, а також з районного бюджету, вони виконали таку важливу роботу, як ремонт амбулаторії в селі Сівкова-Нилівська. Загалом на цей проект затрачено 435 тисяч гривень, з області ми отримали 300 тисяч, і район забезпечив фінансування з районного бюджету 90 тисяч. Хочу ще зазначити, що в цьому році відбувся 7-й конкурс, наші сільські ради теж подавали активно проекти, і теж є переможці. Відібрано 7 таких важливих проєктів, які ці проєкти будуть вже втілені в наступному році. Із обласного бюджету передбачається на кожен з цих проєктів по 150 тисяч гривень. І, звичайно, що районний бюджет так само надасть свою частку співфінансування на реалізацію цих проєктів. Також ще хочу зазначити, що одним із пріоритетів роботи райдержадміністрації було виконання природоохоронних заходів. Завдяки поданню проєктів до обласного фонду охорони навколишнього природного середовища ми отримали близько 1 700 000 гривень із обласного фонду охорони навколишнього природного середовища. Ці кошти були спрямовані сільським радам, зокрема Завійській та Вістівській. Ці кошти вони спрямували на виконання берегозакріплювальних робіт на ріках, які проходять в територію цих сільських рад. Знаємо, що успішно в районі реалізовується, є така практика прогонівських так званих проєктів. Тому я попрошу сьогодні із перших вуст, щоб ви розповіли нашим телеглядачам, що зроблено, якийсь прорив, можливо, в цій сфері. І от що прогонівські проєкти? Поясніть, будь ласка, телеглядачам. Задоволенням. Тому що заздалегідь хочу сказати, що в цьогоріч в економіку, в соціально-економічний розвиток району залучено понад 23 мільйони бюджетних коштів. Це, зокрема, як я вже сказала, насамперед і кошти районного бюджету, обласного, державного, а також кошти міжнародної технічної допомоги. Якраз оці проекти Євросоюзу і Організації Об'єднаних Націй «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» це є якраз і кошти міжнародної технічної допомоги, що являє собою цей проєкт. Вдруге, Калузький район є учасником цього проєкту, і в 2016 році завершилася вже третя фаза. Ми були теж активними учасниками і другої фази. Хочу назвати декілька цифр. Будь ласка. У третій фазі проєкту, яка, як я вже сказала, завершена у цьому році, прийняли участь 4 громади. Це Студінківська, Сівково-Нилівська, Станківська, яка вже зараз належить до Верхнянської об'єднаної територіальної громади, а також Боднарівська сільські громади. Загалом цими громадами реалізовано 4 проекти. Перевагу в цих проектах надавалося проектам з енергозбереження. Отож, 4 проекти реалізовано загальною вартістю понад 2 мільйони гривень. З яких грантова підтримка проєкту склала 977 тисяч. І також суттєву підтримку надав районний бюджет. Це кошти районного бюджету 815 тисяч гривень. Кошти також сільських бюджетів та мешканців 126 тисяч гривень. Кошти скеровані на певні цілі, де громада подавала власне заявки і використані вони чи спорудження, чи ремонту, і зрозуміло. Дякую, Марія Володимирівна. Вам є ще що додати з цього проєкту? Я хочу зупинитися детальніше на цих проєктах. Зокрема, в селі Боднарів виконано утеплення фасаду дитячого дошкільного навчального закладу «Льонок». Загальна вартість проєкту – 382 тисячі, і з району надано тут співфінансування в розмірі 121 тисячу. В Студінці
Виконано так само енергозберігаючий захід, капітальний ремонт даху школи. Теж загальна вартість проєкту досить суттєва, близько 600 тисяч гривень. І теж район тут не стояв осторонь, тут надано співфінансування з районного бюджету 283 тисячі. Також у дуже цікавий проєкт реалізовано в селі Сівка-Войнилівська. Зокрема, тут проведено, ну, вперше в нас і в районі, і один із небагаточисельних в області, вони втілили проєкт, який використовує енергію сонця. Тобто в селі дуже провели цікаво, до речі, реконструкцію, на так, реконструкцію вуличного освітлення, встановили сонячні панелі, і це дає можливість не тільки зекономити на оплаті за освітлення вулиць, але й акумулювати енергію в літній період і в майбутньому тобто її використовувати. Тобто вони на власному прикладі змогли довести, що це справді власне важливо зробити так. Таке і альтернативно. І теж, як я вже сказала, у Стінькові виконані там певні роботи із на ремонті школи. Це все, так, щодо проонівських проєктів. Проєктів. Дякую. Я знаю, що так. Є ще такий чудовий проєкт, як на мене, власний дім. Він дає змогу людям, які от прагнуть мати власне житло, адже зараз із цим проблем багато, додає певні, так би мовити, пріоритети і допомогу. От скажіть, будь ласка, скільки все ж таки сімей у районі скористалося цим проєктом? Чи є попит на користування ним? І чи є якісь певні результати згідно цієї ланки роботи? Так, звичайно. Районною державною адміністрацією приділяється значна увага соціальному захисту населення. І ця програма, ну всі програми, і також програма «Власний дім», зокрема, є цією частиною цього соціального захисту населення. Хочу сказати, що у році, який минає, у 2016 році, загалом з районного бюджету проводилося фінансування 10 районних цільових програм. Загалом профінансовано за 11 місяців 2 мільйони 350 тисяч гривень, як я вже сказала, на 10 програм. Хочу назвати найбільш такі суттєві, ну, основні програми, на які ці кошти були профінансовані. Зокрема, це програма соціального захисту населення Калузького району на 13-16 роки. На цю програму профінансовано 564 тисячі гривень. Далі хочу зауважити, що на програму соціальної підтримки сімей військовослужбовців, працівників правоохоронних органів, членів добровольчих батальйонів, які беруть участь в АТО в східних областях України, також з районного бюджету використано 308 тисяч гривень. На програму фінансування мобілізаційних заходів 70 тисяч гривень. І як вже було сказано, на програму «Власний дім» 138 тисяч гривень. Що ж собою являє ця програма «Власний дім»? Програма розрахована на мешканців району, тобто людей, які проживають постійно і працюють в сільській місцевості, в межах району. Отож, ці люди можуть скористатися таким… Тобто усі без винятку можуть подавати заявки? Чи є певна категорія все ж таки людей? Ну, це зрозуміло, можливо, учасники АТО, тому що вони така найважливіша ланка, малозабезпечені. Чи буквально усі мають можливість подавати такі заявки? Перевага тут надається, звичайно, молодим сім'ям і також, таки ви вже сказали, учасникам АТО. Але людина, яка є платоспроможною, працює і проживає в селі, хоче покращити свої житлові умови, може подавати заявку, тому що кредитування є довгостроковим. Тобто кредит надається на 20 терміном до 20 років. Максимальна сума кредиту на завершення на будівництво житла складає 300 тисяч гривень. Але переваги тут надаються молодим сім'ям. Отож, сім'я, де чоловік або дружина віком до 35 років можуть отримати цей кредит терміном навіть і на 30 років. Переваги по цій програмі надаються все ж таки на завершення будівництва житла. Також суттєвою, ну, так би мовити, допомогою в цьому кредитуванні є те, що цей кредит за низькими відсотковими ставками, тобто 3% річних від суми отриманого кредиту, а також сім'ї, які мають троє і більше дітей до 18 років, звільняються від
сплати відсотків, тому можуть отримати безвідсотковий кредит. Також суттєвою ознакою цього кредитування є те, що позичальник починає сплачувати, повертати кредит після завершення будівництва чи добудови, чи завершення будівництва власного житла. Цей термін поширюється на 2 роки. Тобто 2 роки дається людині на те, щоб вона або завершила будівництво свого житла, чи збудувала там нове. Зрозуміло. І хочу сказати, що за час дії цієї програми близько 200 сімей вже району скористалися цією програмою. Це і завершення будівництва, і газифікація. Як на мене, цифра немала. Так, цифра немала. І, звичайно, що це б сталося, скажімо, неможливим, якщо б районний бюджет не надавав свою підтримку. Тому обов'язковою умовою є фінансування з районного бюджету. І щороку ми, керівництво району, розуміючи цю проблему, завжди вирішується це питання позитивно, надається співфінансування на цю програму. Дякую вам за відповідь. Знаю також, що одним із пунктів вашої роботи, це, власне, як ви зауважили на початку нашої програми, є пасажирські перевезення у приміських маршрутах автобусів. Тому, будь ласка, ще трішечки і на цю тему сьогодні, що вдалося зробити і як функціонують у нас автобуси, транспорт на отих маршрутах зазначених. Відповідно до своїх повноважень, Калуська районна адміністрація здійснює організацію пасажирських перевезень на тих маршрутах, які не виходять за межі території району. Відповідно до цього, в районній державній адміністрації утворений тендерний комітет, який займається організацією конкурсу, проводить конкурс і на конкурсних засадах той чи інший перевізник здійснює перевезення на приміських маршрутах. На сьогодні територія району охоплює 54 населених пункти, і до кожного населеного пункту забезпечено, кожен населений пункт забезпечений пасажирськими перевезеннями. Загалом на ринку пасажирських перевезень в районі працює 8 перевізників. Це 4 юридичних особи і 4 фізичних особи. Щоденно ними здійснюється приблизно 6 рейсів до кожного населеного пункту. Що стосується вартості проїзду на зазначених маршрутах. Починаючи із 2015 року, відмінено повноваження обласної державної адміністрації щодо встановлення вартості одного пасажирокілометра на приміських автобусних маршрутах. Тому ці повноваження, як я вже сказала, відмінені, і перевізники самостійно, виходячи із своїх економічно обґрунтованих витрат на виробництво цих послуг, самостійно проводять розрахунки вартості одного пасажирокілометра і, відповідно, встановлюють цінову політику. Так. Що хочу зазначити, що вся інформація стосовно перевізників, також щодо паспортів маршрутів, графіків руху, інформація про перевізників розміщена на офіційній сторінці Калуської районної державної адміністрації в мережі «Інтернет», і також в розділі «Економіка». Також це, кожна людина може скористатися цією інформацією, вона є доступна. І ця інформація постійно поновлюється відповідно до того, які вносяться зміни і які проводяться конкурси. Що стосується пільгового перевезення. Із прийняттям закону від 28 грудня 2014 року номер 76 внесено зміни в певні закони і вилучено право окремих категорій громадян на пільговий проїзд у пасажирському транспорті приміських сполучень. Відповідно до цього закону залишено право пільгового проїзду тільки для 6 категорій. Ще, що є суттєвим, це те, що до 2016 року компенсація втрат від пільгового проїзду здійснювалася за рахунок субвенцій з державного бюджету. У 2016 році районний бюджет не отримав, так, напевно, як і інші райони,
Така тенденція була на загальнодержавному рівні, тому що такий був прийнятий закон про державний бюджет. Отже, ми не отримали цієї субвенції, і тому перевізникам не проводилося відшкодування втрат за пільгове перевезення. Мало того, ще була заборгованість попереднього року в сумі 285 тисяч гривень. Але незважаючи на це, керівництвом району вишукані можливості в районному бюджеті, і ця заборгованість минулорічна погашена. І також перевізниками, незважаючи на те, що вони не отримували дотації, вони здійснювали ці перевезення за рахунок власних витрат, все-таки оцих 6 категорій пільговиків, як я сказала, які передбачені законодавством, передбачене їхнє право на пільговий проїзд, перевізники продовжували здійснювати це пільгове перевезення цих категорій. На наступний рік також опрацьовуються такі варіанти щодо здійснення, прийняття певної програми, здійснення хоча часткової компенсації за пільгове перевезення. Зрозуміло. Дякую, Марія Володимирівна. Зрештою, як ви зауважили, вже трішечки розмова наша і добігає завершення, оскільки в мене вичерпані запитання основні до вас. Але, знову ж таки, ви трішки охопили і рік наступний. Щось зараз прогнозувати у таких глобальних масштабах, звичайно, рано. Та все ж таки, я думаю, планові завдання, якісь перспективи на рік 2017 у вас вже є певні штрихи. Тому попрошу озвучити їх для наших телеглядачів. Так, звичайно, цей рік завершується і на часі вже складання планів на наступний рік. Тому нами розпочата робота щодо розроблення програми економічно-соціального розвитку на 2017 рік. Для цього вже розроблені основні матеріали, прогнозні показники, також визначені першочергові завдання керівництва району, які будуть здійснюватися в 2017 році. Пріоритетом у своїй діяльності визначено це розвиток закладів освіти, звичайно, культури, медицини, також ремонт доріг на території району. Також окреслено основні завдання, вирішення яких потребує підтримки на обласному рівні. По цих завданнях підготовлено проекти до Державного фонду регіонального розвитку, направлені на розгляд обласної комісії. І думаю, що ці проекти знайдуть своє відображення і в обласній програмі. Хочу зупинитися на оцих проєктах, які подані до Державного фонду регіонального розвитку. Будь ласка. Це, зокрема, такі як добудова спорткорпусу до школи в селі Новице Калузькому районі, також продовження будівництва школи в селі Боднарів, реконструкція частини приміщення під дитячий садок в селі Голень. Це ті об'єкти, де розпорядником коштів виступає департамент будівництва обласної державної адміністрації. Все ж таки проєкти ми подаємо, ми по цих проєктах заявки. Також подано ще такий проєкт, як капітальний ремонт районного будинку культури, а також системи, капітальний ремонт системи водовідведення в комунальному закладі районна лікарня. Ці всі проєкти є надзвичайно актуальними і вимагають співфінансування в розмірі 10% з районного бюджету, але якщо, надіємося, якщо ці проекти будуть відібрані, то, звичайно, будуть фінансуватися із районного бюджету так само в тій сумі, яка вимагається відповідно до порядку їхнього подання і розроблення. Залишається лише побажати, щоб усе, що задумане, вдалося. Вам дякую сьогодні за розмову, за те, що прийшли до нашої студії і розповіли телеглядачам, як працювалося вам у році, що минає. Я дякую вам за розмову, нашим телеглядачам я дякую за увагу. Нехай мир, здоров'я та добробут будуть вічними гостями у ваших домівках. Зустрінемось.